Всім привіт! В цьому відео покажу вам, як виростити розсаду томатів вдома на підвіконні. Сьогодні в мене 12 березня. Перед посадкою насіння потрібно продезінфікувати, щоб запобігти розвитку захворювань. Я роблю це, замочуючи насіння в розчині марганцівки. Кладу в марлю необхідну кількість насіння та замочую в готовому розчині на 20-30 хвилин. Це в мене нові сорти, їх саджу пробно по декілька штук. Після замочування промиваю насіння чистою водою та залишаю у вологій марлі ще на добу. Можна залишити і на більше часу. Можна зачекати, поки насіння почне проростати, і потім висаджувати. Я ж висаджую вже на наступний день. Наповнюю стаканчики ґрунтом. Останніми роками субстрат не купуємо, оскільки це лотерея. Невідомо, який буде результат. Бувало кілька разів, що розсада жовкла, тому вже останні роки просто набираємо ґрунт з городу та саджаємо розсаду. В нас земля досить поживна, тому розсаду не підгодовую. Проливаю ґрунт водою. Чекаю, поки втане волога, та розкладую насіння. Притискаю його до землі та засипаю зверху ґрунтом. Стакани розміщую в поліетиленові пакети та ставлю в тепле місце. Я ставлю під батарею. Так насіння швидко проростає. Коли насіння починає проростати, знімаю пакети та ставлю стаканчики на світле місце. Головне регулярно перевіряти сходи. Не пропустити момент, коли насіння починає проростати. Оскільки якщо ви вчасно не виставите рослини на світло, вони дуже швидко витягнуться. Якщо є можливість, бажано робити підсвітку, щоб розсада не витягувалася. В мене підсвітки немає. Молоденька розсада може бути вразлива до чорної ніжки. Потрібно не заливати ґрунт, зволожувати помірно, відстояною, нехолодною водою. І краще полив робити зранку, не на ніч. Можна для профілактики іноді проливати розсаду, поки вона маленька, ледь рожевим слабким розчином марганцівки. Якщо у вас холодне підвіконня або ж там присутні протяги, та при цьому ще відсутнє часто опалення в зв'язку з відключеннями світла, краще буде не ставити розсаду на підвіконня, а придумати інше освітлене місце. Наприклад, поставити біля вікна якийсь столик чи поличку і ставити рослини туди. Або, якщо є можливість, зробити стелажі з штучним освітленням. Оскільки на підвіконні холодно, розсада може хворіти на чорну ніжку. При регулярному опаленні це ще не така проблема. А от коли опалення довго відсутнє, рослини можуть захворіти та загинути. Через місяць висаджую розсаду під агроволокно. Сьогодні в мене 18 квітня. Ставимо металеві дуги та зверху накриваємо агроволокном. Якщо у вас укриття немає і висадку будете робити зразу у відкритий ґрунт, то посів насіння потрібно робити пізніше, щоб розсада не переросла на підвіконні. Проходжу ножем довкола стінок, щоб було легше вийняти земляний ком. Розділяю рослини та висаджую в лунки. Присипаю землею. Гарно поливаю. Ставлю табличку з підписаним сортом. Під дугами висаджуємо всю розсаду. Тут вже є томати, перці та баклажани. Періодично відкриваємо агроволокно та по необхідності поливаємо рослини. Так під укриттям розсада буде рости ще близько місяця. Частину томатів висіваємо зразу під агроволокно. Ось, наприклад, на задньому фоні розсада висаджена з стаканчиків, а попереду менша, яка була висіяна зразу під накриттям. Коли мине загроза нічних заморозків, викопуємо розсаду та висаджуємо на постійне місце. Висадку у відкритий ґрунт роблю 17 травня. Через місяць ось так виглядають наші рослини. Вже гарні та високі, дуже гарно підросли. Деякі рослини вже досить високі, навіть деякі буду зразу підв'язувати. Підв'язку роблю на ось таку арматуру. По бокам та по центру стоять опори, а зверху перекладина з арматури. При посадці в лунки додаю яєчну шкарлупу.
Також розсипаю її зверху по ґрунту довкола стебла на захист від медведки, тому що дуже багато її в нас розвелося. Спробували цей метод, нам допомагає, тому вже декілька років так робимо. І маємо ось таку грядочку. Ось пройшов місяць після висадки у відкритий ґрунт. Сьогодні 23 червня. Ось так підросли томати. На раніших сортах вже пов'язалися перші помідори. Буду вдячна за лайк під відео. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал.